дивіться, сьогодні у фактах. У Донецьку почалися активні воєнні дії, дані міської ради. Однак офіційного підтвердження старту операції з зачистки міста від бойовиків поки немає. Сьогодні минає рівно місяць із дня звільнення від терористів Слов'янська та Краматорська. Містам не просто відновлювати зруйноване, але бажання жити в мирі долає всі труднощі. Київ залякують телефонні терористи, однак правоохоронців не спинити. Уже затримали трьох жартівників, яким загрожує зовсім не смішне покарання – до 3 років тюрми. Швейцарія приєдналася до санкцій ЄС щодо Росії, заморожені рахунки та оголошено десятки імен росіян, небажаних у цій країні. У самій Росії наслідки обмежень стають дедалі відчутнішими. Трансформація Словаччини та її успішний шлях євроінтеграції. Факти розпочинають серію репортажів із колишньої країни соцтабору і нинішньої країни члена ЄС. У Києві розкуплено річний запас бойлерів. Такий наслідок рішення столичної влади відключити гарячу воду киянам до осені. Добрий вечір. Наступні півгодини на каналі ICTV. Тільки останні новини дня. Отже, у фактах Україна і світ на 18:45. У Донецьку почалися бойові дії. Як повідомляє міська рада, у Петровському районі тривають активні бойові дії. Жителі чують потужні вибухи, часту перестрілку, фіксують знищення інфраструктури. Знеструмлені понад 100 трансформаторних підстанцій. Повністю без світла район шахти Абакумова. За непідтвердженими даними, є жертви серед мирного населення. Чи це вже початок штурму терористів у Донецьку, сказати важко, адже ніхто окремо не анонсуватиме старту важливої операції із зачистки міста від бойовиків. Немає світла, води і харчів у Луганську. Схід насамперед у фактах. Українські бійці продовжують звільняти окупований терористами Донбас. Сили АТО вже почали підготовку до зачистки від бандитів Донецька та Луганська, а також інших захоплених бойовиками міст. Звільнити шахтарську столицю від екстремістів наші бійці сподіваються за місяць-півтора. Головне для українських збройних сил – зберегти життя мирних людей. Осталось в Луганской області сейчас несколько городов, где оказывается сопротивление войскам. Основная проблема – это чтобы не было потерь среди мирного населения. Для этого мало используется артиллерия для работы по городам, активно используется разведка. И мы стараемся, скажем так, не штурмувати якісь райони, поки не убедимося, що всі жителі в укриттях, і вони вийшли. Та поки Донбас тероризують близько 12 тисяч бойовиків, їхня кількість збільшується за рахунок правоохоронців Росії, заявляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Російські найманці вербують навіть дітей і підлітків. Відповідне відео розмістили в інтернеті. Школярі розповідають, до збройних лав їх агітували у військово-патріотичному клубі, а декого навіть приводили батьки. Ми знаходимося в воєнному підрозділенні бригада «Восток». Мій позивний Ройс. Мені 15 років. Активізувалися терористи і біля Горлівки. Під час нічного бою тут загинув один мирний мешканець. Ще четверо поранені. Від артобстрілу постраждали селище Мирне, Машзавод Кірова, а також зруйновані кілька приватних осель. Просто повезло, що на даний момент, коли бомбіжка попала сюди, в домі нікого не було. Пошкоджений магістральний газогін. Без палива залишилися понад 250 будинків. Знеструмла частина Микитівського району, селище шахти імені Гагаріна та Широка Балка. Є інформація, що бойовики націлилися на шахтарське Сніжне. Чимало їх поблизу Свердловська. Допускають, що рухатимуться за маршрутом Ровеньки – Сніжне – Торез. Інформація про те, що Росія не припиняє поставки техніки та боєприпасів бойовикам, є достовірною. Постійно йде потік техніки, бойовики постійно озброюються, і це дуже ускладнює хід операції. Найманці продовжують обстрілювати з території Росії позиції наших військових. З-під російського села Марфівка з Градів атакували позиції прикордонників біля Васильівки та Амвросіївки. Вночі 3 години обстрілювали мінометами й артилерією наші підрозділи поблизу станиці Луганської. Також напали на блокпост неподалік Дяково. Минулої доби загинули 3 наших військових, 46 поранені. 311 українських вояків, які через шалений обстріл були змушені просити Росію про гуманітарний коридор, рятуючись, знищили свою зброю, лише тоді перетнули кордон. Хоча запевняють, хочуть якнайшвидше на батьківщину. Ні, ну ти мог би дезертувати, наприклад, правильно? Или там не пойти куда-то? Ну, присягу приймали Україну? Ну, а зараз, от як свою судьбу дальнейшу видите? Приїдемо домой, люди. Домой ви на Україну маєте? Українські десантники у заблокованих частинах вмовляють відходити у бік Росії співробітники ФСБ. Переодягнені у форму терористів, заявив голова громадської організації «Права справа» Дмитро Снігирьов. За його словами, саме так змінилася зараз тактика у супротивника. Тим часом російські безпілотники й далі кружляють над прикордонням. Їх виявили поблизу Донеччини, Херсонщини та Криму. У самій Росії знову активізувалися військові навчання з потужною авіа- та наземною технікою.
Загальна кількість накопичених Росією підрозділів Збройних сил та внутрішніх військ МВС Російської Федерації, зосереджених уздовж державного кордону України, нараховує близько 45 тисяч осіб, 160 танків до 1360 бойових броньованих машин. Україна розцінює проведення таких безпрецедентних масштабних військових навчань на кордоні з Україною як провокацію. Терористи ж продовжують знищувати інфраструктуру Донбасу. На Луганщині пошкодили залізничний міст між селами Нижньотепле і Городня. Відтак зупинилося постачання вугілля на обласну ТЕС. В окупованих бандитами містах ситуація критична. В Авдіївці, Сніжному і Шахтарську перебої з харчами. Луганськ досі без світла та зв'язку. Немає продуктів і необхідних ліків. Не працюють банки, люди без грошей. Через відсутність палива медики та рятувальники не можуть виїжджати на виклики. У Донецьку на трасі з інтенсивним рухом розірвалася одна з мін просто перед автомобілем. Вибух зафіксував відеореєстратор. Люди в легковику дивом вціліли. Сьогодні тут зрідка лунають постріли. Частина продуктових магазинів працює. Світла немає лише у кількох районах. Комунальники, як можуть, обслуговують місто, ходить транспорт. Тим часом наші бійці налаштовані рішуче. Ми тут всі зібралися тільки для того, щоб захистити нашу родину, нашу Україну. Самую красивую, самую прекрасную страну в мире. Ірина Балик, Василь Сафянюк, Факти АСТІВІ. Силам антитерористичної операції довелося сьогодні залишити місто Ясинувато, щоб уникнути великих втрат серед мирного населення. Однак, як наголошують в РНБО, важливий залізничний вузол, яким є місто Ясинувато, під контролем таки наших військових. До речі, сьогодні рівно місяць, як головне лігво терористів міста Слов'янськ звільнили від проросійських бандитів. 5 липня над міською радою знову замайорів державний прапор. І ця перемога тоді неймовірно підняла бойовий дух наших військових та й усіх українців. Того ж дня був звільнений і Краматорськ. Терористи тікали поспіхом у паніці. Правда, частина бойовиків вночі оминувши оточення облаштувалися в Донецьку і Луганську, і там досі тероризують місцеве населення. Нині Слов'янськ та Краматорськ повертаються до життя без терористів та вибухів. Не просто вдається все відновити і забути страхіття бойовиків. І зараз до нас приєднується наш кореспондент Дарка Оліфер. Вона сьогодні у Слов'янську. Я вітаю вас, Дарко. Отже, наскільки вдається жителям, наскільки вдається мешканцям Слов'янська долати всі труднощі і як вдається їм повертатися до мирного життя. Олена, крок за кроком, за допомогою усієї України, але день за днем Слов'янськ все більше стає таким самим, як і десятки і сотні інших міст по всій Україні. Але, звичайно, на це знадобиться ще чимало часу. Сьогодні ми спілкувалися з однією родиною, чий будинок було вщент зруйновано внаслідок мінометного обстрілу і пожежі у ніч 4 на 5 липня. Саме цієї ночі бойовики відступали з міста. Попри шалені руйнування, попри те, що фактично все майно люди втратили, вони не впадають у вічі, адже їм допомагає вся країна. Ну, згоріло дом, все, снаряди попали, дом, кілька снарядів. Все розбомбило, все згоріло до основання, нічого не залишилося. Це не тільки для того, щоб допомогти, а для того, щоб щось для людей показати, що ми не, як то, не безразличні до горя. Волонтери з Рівненської та Житомирської областей допомагають мешканцям Слов'янська і довколишніх сіл повернути свої домівки і відновити їх. Вони з'ясовують, які саме роботи потрібно провести, чи то каменярські, чи то потрібні послуги електрика, чи ще якогось майстра з ремонту. І після того усім миром, групами по 5-7-10 осіб виносять спочатку сміття, а потім відновлюють стіни. Слава Богу, що все-таки армія настільки допомогла людям. Зараз і вода є, і газ, і світ є. Буквально за кілька днів все це зробили. Відбудувати ці стіни, прокласти електропроводку і третє – поштукатурити ці стіни. І далі слідуючий етап – це етап будівництва другого поверху. За місяць були зроблені найголовніші роботи з розмінування міста, відновлено роботу комунальних служб. У місті, як вже було сказано, є світло, вода і газ. Місто прибирають регулярно і нещодавно було відновлено рух тролейбуса. Фактично вся транспортна система міста повноцінно працює. Нещодавно так само запрацював фонтан. І нині на порядку денному два найголовніших питання. Перше – це розселення людей, які втратили свої помешкання внаслідок обстрілів. І друге – це повноцінне
не початок нового навчального року 1 вересня. С 1 сентября всех учебных заведений, детские сады и все это самое. Будем восстанавливать те дома, которые пострадали, скажем так, менее значительно. По полностью разрушенным домам ведется оценка, сметы составляются. Ну, это будет на более глобальном уровне приниматься решение, чтобы людям, конечно, восстанавливать жилье, либо возмещать, либо новое приобретать. У Слов'янську працює повноцінно мобільний зв'язок, відкриваються один за одним магазини, перукарні. А от вчора напередодні було відкрито і місцевий фітнес-клуб. І ми спілкувалися з його власником. Він казав про те, що клієнти потроху повертаються. І це так само є певним свідченням того, що люди мають можливість мати той спосіб життя, до якого вони звикли ще за часів довоєнного періоду. Это переломный период, в котором, я думаю, люди очень многие переосмыслят и отношение к людям, и отношение к обществу, к родным, ко всем вокруг. Відновлюючи свої міста, люди Сходу звертаються до своїх співгромадян півдня України і буквально благають їх не кликати до себе Росію, не чекати на якісь міфічні зарплати чи фантастичні нафтогазові долари. Нічого цього не буде. Натомість вони несуть із собою смерть, руйнування та війну. Україна відновить всі міста, які постраждали внаслідок обстрілів і бойових дій. Але навіщо додавати їй роботи в цьому плані? Олена. Я вам дякую, Дарко, за цей спеціальний матеріал включення. Ми чекаємо від вас розгорнутого матеріалу зі Слов'янська до нашого наступного випуску, який вийде в ефір о 22:05. Це була Дарка Оліфер зі Слов'янська. Я нагадаю, що сьогодні рівно місяць, як міста Краматорськ і Слов'янськ були звільнені від російських терористів. До речі, сьогодні відбулася нарада президента Порошенка з українськими силовиками. Зустріч пов'язана з воєнними діями на Сході. Вже вкотре Верховний головнокомандувач відзначив особливу мужність наших військових, заявив, що 99,9% армійців героїчно виконують свої обов'язки. За останні два місяці зона проведення антитерористичної операції скоротилася на три чверті. І як результат, мільйони людей повертаються до нормального життя. А сили АТО роблять все можливе, аби скоротити втрати серед населення і військових, заявив глава держави. Говорячи про перебіг чергової хвилі мобілізації, президент наголосив на важливості суворого дотримання законодавства та рішучої боротьби з корупцією у військових комісаріатах. Він звернув увагу генерального прокурора та голови СБУ на такі факти. Левова частина. 99,9% наших військовослужбовців героїчно виконують свої обов'язки. Можливо, ми ведемо практику, коли бойові офіцери з фронту, які отримали поранення, будуть повернуті і будуть працювати в воєнкоматах, навіть на посадах воєнкомів або заступників. А воєнком на місяць, на 45 діб, поїде в Збройні Сили. Сьогодні глава Мінсоцполітики Людмила Денисова відповідала на запитання прямої лінії однієї з українських газет. Вона повідомила, що на 5 серпня 800 переселенців зі Сходу влаштовані центрами зайнятості. Всі безробітні отримують соціальні виплати. Такий статус у понад 3 тисяч людей з 5 тисяч, що звернулися по допомогу в центри. Всього доступно 49 тисяч вакансій, причому деякі роботодавці, за її словами, готові дати не лише роботу біженцям, а й тимчасове житло. Мінсоцполітики твердить, працевлаштування вимушено переселенців можливе навіть без трудової книжки. Така, на перший погляд, безхмарна картина не завжди підтверджується реальністю. Самі ж утікачі часто якраз і жаліються на відсутність роботи і житла, займають порожні ангари і складські приміщення заводів. Особливо переповнені переселенцями Київ та Харків. Місць немає ні в дитячих садках, ні в школах. Більше можливості прийняти у себе біженців у Черкаській, Полтавській, Чернігівській та західних областях України. Українська медицина, так і не здолавши випробувань справжньої медичної реформи, опинилася перед новим випробуванням – війною на Сході. Окрім забезпечення медикаментами і банальними аптечками військових, медичним чиновникам слід думати, де розташувати поранених, чим їх доправити, де взяти якісні протези чи жгут для зупинки кровотечі. Про медицину війни – наступна розповідь фактів.
Перший рубіж, де рятують життя воїнів з поля бою, АТО – військові шпиталі. До Дніпропетровського цієї ночі привезли кілька десятків армійців. Із них двоє тяжко поранених. Дніпропетровці допомагають усім, чим можуть. Лікарі ж лише просять купити електронно-оптичний перетворювач – апарат випромінює рентген-промені, під якими значно легше проводити операції з витягання осколків. Його вартість понад 150 тисяч гривень. Якщо є осколок, пуля, особливо в містах, які дуже близько підходять до нервно-сосудистим пучкам, чтобы найти его и спокойно подвигать. Мы видим, где он находится, и спокойно его достать, чтобы не повредить ни сосуды, ни нервы. У Дніпропетровську поранені надовго не затримуються. Тут стабілізують їхній стан і відправляють до лікарень в інших містах. У Вінницькому військовому шпиталі щоденно проводять з десяток складних операцій. Від наслідків вогнепальних та мінно-вибухових травм тут виходжуть майже сотню поранених бійців, дві третини з них у важкому стані. Лікар Костянтин Гуменюк побував у зоні АТО і планує повернутися туди. Вже з подарованим апаратом штучної вентиляції легень. Їх теж вкрай не вистачає. Один він тільки використовується для одної операційної. У нас 5 операцій. Безумовно, якщо є можливість придбання сучасного нового обладнання, щоб їх було 5 в кожну операційну, то ми б були дуже раді. Як розповідають бійці, поранених іноді настільки багато, що медики не встигають одразу усім допомогти. Тоді армійці мусять рятувати один одного. Контрактник Дмитро сам надавав допомогу важкопораненому побратиму. Каже, аптечку військових терміново необхідно модернізувати. Нашими старими люди. Радянськими жгутами потрібно повністю ногу, повністю розслабити цей жгут і перемотати його якби заново. І за цей час дуже велика кількість крові вийде в людини. Важко поранений десантник Сергій чекав на евакуацію близько 5 годин. Тому наголошує, найперше не вистачає техніки для евакуації. Коли мене відбросило, і кров з рота пішла, я зрозумів, що це легка. И то есть откатился в укрытие. Проблема единственная в том, что зона эвакуации находится очень далеко и техника не в очень хорошем состоянии. Але попри наполегливу потребу солдат, чиновники не квапляться купувати ані якісні кровоспинні препарати, ані сучасні жгути. Торги на ці позиції навіть не оголошені, незважаючи на кілька місяців бойових дій. Натомість чиновники покладаються на волонтерів. У нас были закуплены еще в мае месяце аптечки, которые содержат необходимый минимальный комплект. Но в целом могу сказать, конечно же, неудовлетворительное у нас снабжение относительно того, которое должно быть. Мы 4 месяца, каждый день под пулями. И хотелось бы взять какого-то чиновника одного и с ним пройти плече в плече разом. И хай бы он почувствовал. Щоденно до захисників вітчизни приходять десятки волонтерів, забезпечують усім необхідним. Поранені жартують, уваги так багато, що інколи немає часу поспати. Аріна Кантоністова, Валерія Мальченко, Олена Астахова, Олександр Ільницький, Денис Синєгін. Факти ICTV. Війна на Сході може спровокувати сплеск терору в усіх куточках країни. І до цього нашим правоохоронцям слід бути готовими. Уже взяті під усилену охорону вокзали, аеропорти, метро столиці. Поки особливо киян випробовують телефонні терористи. У Києві мінували телеканали, розважально-торгівельні центри і навіть припарковані автівки. На щастя, жоден з цих дзвінків не підтвердився. Але головного болю міліції і силовикам вони завдають чимало. Немало викачують і гроші з бюджету. Правоохоронці переконують, якщо таким чином терористи хочуть притупити пильність, нічого не вийде. Навпаки, завдяки практиці, дії експертів, вибухотехніків та оперативників стають дедалі чіткішими і злагодженішими. А завдяки сучасним технологіям знайти телефонних терористів неважко. За місяць заарештовано уже 3. За несмішний жарт їм погрожує несмішне покарання – до 8 років в'язниці, розповідає Андрій Шаповалов. Телефонні терористи атакують Київ. Лише за місяць зловмисники повідомляли про понад 500 замінувань різних об'єктів. На щастя, всі виклики виявилися хибними. Та нерви людям таки полоскотали. Один із найулюбленіших об'єктів псевдомінерів – 5-й канал. Його останнім часом евакуйовували аж 6 разів. Керівництво каже, телефонні хулігани створюють безліч незручностей. Кілька разів через тривалу роботу саперів навіть переривали ефір. Втім, розуміючи велику ймовірність реального теракту, загрозу тут сприймають серйозно. Ми абсолютно реально ставимо до того, що може таке бути, звичайно. І тому ми завжди, виконуючи там накази правоохоронців, звільняли приміщення, завжди відходили на безпечну відстань.
Останні рази ми взагалі просто виїздили павільйон на окреме приміщення, там перечікували. Психологи-криміналісти поділяють телефонних терористів на три типи. Перші – це диверсанти, які цілеспрямовано розгойдують ситуацію в країні, аби посіяти паніку. Другі – психічно хворі, яких часто використовують зловмисники через їхню недієздатність і, відповідно, неосудність. Третій, найскладніший випадок – це вихідці з зони АТО. Ображені на весь світ, а особливо на тих, хто навіть не уявляє собі жахіть війни. Їхня мотивація – ненависть і помста. Визвати паніку у мирного населения для того, чтобы поддерживать эту панику постоянно. Мирные люди, которые вот находятся в панике и в стрессе, начнут каким-то образом там высказывать какие-то претензии к власти, и это опять может вызвать новую волну дестабилизации. В міліції переконують, навіть незважаючи на величезну кількість псевдозамінувань, паніки серед людей немає. До дій груп швидкого реагування вони ставляться з розумінням і чітко виконують усі накази. Правоохоронці запевняють, кількість викликів не відбивається на якості їхньої роботи. Навпаки, дії експертів, вибухотехніків та оперативників стають усе чіткішими. Навмисно певною групою осіб створюється така штучна атмосфера панічних настроїв в столиці. Тому, звісно, враховуючи всі ці обставини, міліція працює ще в більш посиленому варіанті. І скільки б цих викликів не було, в принципі, правоохоронці київські здатні забезпечити навіть одночасну перевірку кількох об'єктів. Троє псевдотерористів уже затримані. Кожному з них загрожує до 8 років за ґратами. До того ж, доведеться відшкодовувати витрати, адже кожен виїзд коштує державі мінімум 3000 гривень. Якщо ж йдеться про більші об'єкти, школи, вокзали чи великі торгівельні центри, рахунок сягає десятків тисяч гривень. Тобто через часті псевдомінування загальні збитки від дій телефонних терористів перевалили за мільйон. Андрій Шаповалов, Анатолій Дмитрієв, факти ICTV. Агенція Організації Об'єднаних Націй з проблем біженців сьогодні повідомила, в Україні понад 117 тисяч внутрішніх біженців через війну на Сході, 168 тисяч людей перетнули кордон Росії, 15 тисяч змушені були покинути анексований Росією Крим. Сьогодні Швейцарія доєдналася до санкцій Євросоюзу щодо Росії. Берн довго зволікав із цим кроком і таки наважився заморозити рахунки десяткам росіян. У самій Росії вже почали відчувати наслідки обмежень. Уряд Федерації навіть збирається запроваджувати додаткові податки, щоб уникнути різкого падіння економіки. Через санкції закриваються туристичні фірми, скасовують цілі напрямки авіакомпанії. Всю міжнародну інформацію навколо української кризи збирала Наталія Луценко. Світ посилює тиск на Москву. Віднині і Швейцарія запровадила санкції проти Росії. Ще минулого тижня уряд країни відмовлявся від цього, бо у держави нейтральна позиція. А тепер до швейцарського розширеного списку санкцій додали ще 18 компаній і 26 громадян Росії та України. А загалом під обмеженнями майже 60 людей. Серед них і директор ФСБ Росії Олександр Бортников, глава Служби зовнішньої розвідки Росії Михайло Фрадков, секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров. Вони не зможуть здійснювати фінансові операції на території Швейцарії та переводити до неї свої активи із країн Європи. Неприємний вплив санкцій відчули не лише чиновники та олігархи, але й звичайні росіяни. Декілька туроператорів збанкрутували. Один із таких – «Лабіринт». Біля нього черга росіян, які вимагають повернути гроші за путівки, куплені завчасно. А от тисячам російських туристів, які потрапили за кордон через збанкрутілих туроператорів, пощастило ще менше. Одних виселяють з готелів, інші не можуть вилетіти назад і ночують в аеропортах. Ростуризм радить своїм громадянам відпочивати в межах держави. Через таку політику турагенти залишаються без роботи. Либо це делается для того, щоб люди забули про всі ці Турції і літали тільки на наші курорти, то, що з Кримом зв'язано зараз. Либо це хтось сознательно топить, хто хоче завоювати цей ринок. Через нові санкції росіяни можуть збільшити і податки. Такі зміни у держбюджеті Росії не відкидає прем'єр Дмитро Медведєв. Через агресію Москви щодо України переглядає свою політику і НАТО. Північно-Атлантичний блок намагається зміцнити свої сили і готується до найгірших сценаріїв. Ми у переломному моменті. Ми пам'ятаємо, якою руйнівною була Перша світова війна. Сьогодні наші мир і безпека знову зазнають випробувань. Цього разу через російську агресію проти України. Злочинне збиття літака MH17 чітко показало, що конфлікт в одній частині Європи може мати трагічні наслідки по всьому світу. НАТО залишається вірним захисту своїх союзників перед будь-якою загрозою.
Поки увесь світ вказує на те, що агресія Росії проти України дійшла свого апогею, Москва лише посилює напругу на кордоні з Україною і проводить там нові масштабні навчання російської авіації. Стягує 100 бойових повітряних суден, винищувачів, бомбардувальників та гелікоптерів. У Білому домі такі маневри вже назвали свідомою провокацією. Наталія Луценко, Юлія Ярмоленко, «Факти ICTV». І сьогодні ж стало відомо, що 7 серпня в Україну прибуває генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен. Щоправда, візит його триватиме лише кілька годин, повідомляє глава української місії при НАТО Ігор Долгов. 1 700 000 кримчан сьогодні залишилися без мобільного зв'язку. Сигнал компанії МТС України зранку зник по всьому півострові, окрім Бахчисарая та Керчі. Про можливість відключення усіх українських операторів раніше заявляв російський ставленик у Криму Дмитро Полонський. Налагодити зв'язок зараз намагаються фахівці МТС. Спочатку антитерористичної операції компанія терпить чималі збитки через неможливість забезпечити своїх абонентів на сході зв'язком. За українською ліцензією компанія МТС працює з 92-го року, і всі податки сплачує бюджет України. Після незаконної анексії Криму місцева податкова не раз вимагала від її керівництва перейти під управління Криму і сплачувати податки в російський бюджет, та МТС відмовилась. Коли буде поновлено зв'язок, у стільниковій компанії сказати поки не можуть. Стикнулися з тим, що одна з таких вузлових там об'єктів, чи один з вузлових об'єктів зв'язку, який забезпечує зв'язок у Сімферополі, зараз не контролюється нами. Наші технічні спеціалісти зараз намагаються з'ясувати, що саме там відбувається, але навіть зв'язок з нашими місцевими технарями там на сьогоднішній день неможливий. Євросоюз не допустить перешкоджання Росією реверсним поставкам газу в Україну з Європи. Про це німецькій газеті Frankfurter Allgemeine Zeitung заявив комісар ЄС з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Ринкові правила Євросоюзу, зазначив він, дозволять Україні закупляти блакитне паливо в європейських енергоконцернів. Єврокомісар сподівається наприкінці серпня владнати українсько-російську газову суперечку і домогтися гарантій безперебійного постачання його в Україну. Великі сподівання в України на поставки газу зі Словаччини. Саме до цієї країни вирушили факти. Тим більше цікава вона не лише з точки зору енергетичної. Братислава може поділитися з Києвом досвідом успішної євроінтеграції та реформ. 92-го при розпаді Чехословаччини чимало експертів пророкували Братиславі повний колапс і занепад. Та вже нині рівень життя в цій країні вищий, ніж в Іспанії та Португалії. У четверо збільшити ВВП допоміг доступ до європейського ринку і шокова терапія 98-го. Вже за 4 роки країну назвали європейським лідером реформ та економічним тигром. Про відчутні трансформації країни колишнього соцтабору дивіться в репортажі Наталії Жуковської. Много туристам нравится. Это магнетки, керамика. Пані Ярміла сувеніри продає вже 2 роки. До цього тривалий час торгувала квітами. Аби розпочати власну справу, взяла 10 тисяч євро кредиту в банку. Каже, після вступу Словаччини до ЄС займатися бізнесом легше. Система ведення бізнесу стала більш прозорою, зменшилась корупція, оформити власну справу легше, хоча нині прибутки падають, бо мало людей купує сувеніри, та й конкуренція чимала. За покупця тут змагаються ледь не на кожному кроці, бо майже 90% словаків зайняті у малому бізнесі. Розпочати справу не проблема, головне – мати економічно прорахований бізнес-план, тоді й кредити доступні. Якщо подивитись на кредитні ставки, які у нас були ще 90-ті роки, так? Це було 27% був кредит, так? Ну, зараз ви бачите, що це буквально відсотки, так, маленькі, 1-2. Потрібно зробити це умови для бізнесу, а бізнес прийде. Пільгові умови, професійні кадри та розвинена інфраструктура привабили інвесторів з Австрії, Чехії та Німеччини. Останнє щороку вкладає у Словаччину понад 10 мільярдів євро, переважно в автомобілебудування. Основа економіки Словаччини – автомобільна промисловість. Лише торік на 5 мільйонів жителів словаки випустили 1 мільйон машин. Це найвищий показник виробництва авто на душу населення у світі. Крім німецьких інвесторів, в Словаччину прийшли французькі та південно-корейські. Та вагомо збільшити ВВП маленької країни допоміг доступ до європейського ринку завдяки угоді про асоціацію, а пізніше і вступ до ЄС. На цьому наголошує кожен словацький чиновник. Коли ми вступали до ЄС, ми були на рівні 57% від ВВП країн Європейського Союзу. За цей період рівень життя у нас зріс до 75%. Також кардинальним моментом для країни був 2009-й, коли Словаччина вступила до Єврозони. Це принесло більше можливостей для розвитку бізнесу. Більшість словаків під час вступу до Євросоюзу найважче сприйняли зміну валюти. Кажуть, жити з кронами було простіше. 30 корон.
Курс євро до крони був 1:30, тоді легше жилося. За 30 крон я міг купити, наприклад, 2 пляшки молока, а зараз 1 євро – 1 молоко. Середня зарплата у Словаччині – 800 євро. Небагато для ЄС, бо чверть суми доводиться віддавати за комуналку. Та все ж це майже втричі більше, ніж українців. А ще тут ідеальні дороги, страхова медицина, розвинута туристична індустрія. Таким успіхом завдячують соціальним реформам – податкові, пенсійні, медичні та освітні. Вони тривали 7 років. Нині ж словаки впевнено заявляють – без кардинальних змін, хоча й болючих, жодна країна успіху не досягне. Зі Словаччини Наталія Жуковська, Євген Зозуля, Факти ICTV. Балтійському шляху чверть століття. 25 років тому майже 2 мільйони жителів Литви, Латвії та Естонії збудували живий ланцюг на знак протесту проти радянської окупації. 600 кілометрів, які 89-го, взявшись за руку, утворили при Балтійці, ЮНЕСКО визнала феноменом ненасильницького опору. 23 серпня ювілей незалежності Балтики відсвяткують на Європейській площі та Європейському сквері в Києві. Усі охочі зможуть долучитися до ланцюга єдності, послухати привітання лідерів цього історичного спротиву. Поруч із прапорами балтійських країн майорітимуть і українські. Дипломати Литви, Латвії та Естонії кажуть, цим святкуванням хочуть підтримати Україну у складні часи війни. 25 років тому єдність народів балтійських країн допомогла нам здобути нашу незалежність. І сьогодні єднання людей в Україні надзвичайно важливе. Тільки так ви зможете досягти ваших прагнень. Росію потрібно змінити, вона повинна змінитися сама. А измениться сама она может только тогда, когда она почувствует, где она заканчивается, где заканчиваются русские и начинается украинская нация. И я думаю, что мы вместе убедим российского президента Путина, что он делал, наверное, самую большую ошибку в своей жизни. Над покращенням української економіки та встановленням миру в державі відсьогодні боротиметься реанімована сильна Україна, яку Сергій Цігіпко розпустив 2 роки тому заради злиття з Партією регіонів. Сьогодні відбувся перший національний з'їзд відновленої політичної сили. Вона планує йти на майбутні вибори. Сергій Цігіпко, який знову очолив сильну Україну, поставив перед партією 5 амбітних завдань – об'єднати країну, підтримати професійну армію, захистити мирне населення, шукати мирне вирішення конфлікту і підняти економіку. Бо лише економічно міцна держава зможе витримати військове протистояння. Ну що ж, на сам кінець повертаємося до прози життя. Відсутність гарячої води в Києві до осені спровокувала шок серед киян. Вони викупили в магазинах увесь річний запас бойлерів – пристроїв, які самі нагрівають воду без централізованого опалення. Місцеві комунальники не захваті від такого кроку, оскільки наші мережі не пристосовані до такої кількості незалежних обігрівачів. Не виключені пожежі та інші розлади в мережі. Юлія Мендель вникала в деталі походження гарячої води за допомогою бойлера. Это очень большие габариты такие, неудачные. Если, допустим, оно было прямоугольной формы. Бывают они прямоугольной формы. В принципе, у нас будет завоз. Жена говорит, что надо обязательно, потому что есть внук маленький. Ну, я смотрю, что это весь ассортимент не густо, скажем так, если вот это три только. У цьому магазині побутової техніки бойлер розкупили за 1,5 тижня, а від клієнтів і досі немає відбою. Приходять, розгрібають. Найпопулярніше – це, мабуть, з терморегуляторами. Вони більш довговічні, на них більше гарантії дається. Відповідно, служать вони намного довше, навіть якщо за ними там, ну, не дуже сильно і ухажують. Напередодні мер столиці Віталій Кличко заявив, що води, наймовірніше, не буде до холодів. Так заощаджують газ на зиму. У багатьох теплої води немає вже 2 місяці, але офіційна економія почалася лише 2 тижні тому. На п'яті Київський ТЕЦ говорять, що за 15 днів без гарячої води кияни зекономили лише на 2 дні обігріву взимку. Адже в холодну пору навантаження збільшується не лише через гарячу воду, а й через обігрів помешкань. До зими головні теплоелектростанції столиці ТЕЦ 5 та 6 готують іще й мазут. Однак лише як альтернативу, в найгіршому випадку він дорогий і не екологічний. У нас зараз аварійний запас 55 тисяч тонн. Це при середньозимних температурах до 10 суток. До 10 суток. До 10 суток. Я только что слышал, на минимальных, при зимние, до месяца можно, на тех запасах, которые есть. Это при условно нулевой температуре. Угу. Вот, при максимальных температурах это до 5 дней.
Тим часом Європа вже давно відмовилася від центрального постачання води. Її перегін по трубах влітку приносить такі ж невиправдані втрати, як і взимку – до 40% тепла. От у Європі перейшли на нагрівання по будинках. Та українські старі помешкання такого навантаження не витримають. Якщо хоча б п'ята частина киян включатиме бойлери, полетять і електромережі, і трансформатори. Святослав Павлюк рекомендує разом із водонагрівачами купувати ще й реле часу – пристрої, які контролюватимуть, щоб вода грілася вночі. Це є невеличкий датчик, пристрій, який ставиться в розетку, який коштує там, в залежності від моделі, 80 до 200 гривень. І він може включати підігрів води вночі, коли, зрештою, якщо ви поставите собі ще електричний лічильник на диференційний тариф, і нічний тариф буде значно дешевше, ніж денний, то сам бак на 120 літрів, якщо ви його нагрієте вночі, між 23 і 7 ранку, то він вам цей кип'яток буде видавати цілий день. Готуючись до зими, варто голову тримати холодною і тверезо оцінювати ситуацію. Старі українські квартири розраховані в цілому на навантаження в 2,5 кВт, а саме стільки бере один бойлер. Отже, до встановлення електронагрівача кожному варто підійти відповідально, бо постраждають усі. І через паніку від відсутності гарячої води люди можуть залишитися в холоди ще й без світла. Юлія Мендель та Олександр Терновий. Факти ICTV. Повний інформаційний підсумок дня дивіться у фактах російською, які вийдуть в ефір о 22:15 і представить їх Анастасія Мазур. Я прощаюсь з вами до завтрашнього вечора. На все добре.